Всім привіт! В мене тут відбувається той магічний момент, коли шматки тканин складаються в сорочку. Може на щось схоже. То я хочу вам показати трошки, на якому я етапі, і буду собі далі збирати. По суті, у мене тут пришиті уставки до стану, пришиті рукава до уставок, зроблені манжетики, прокладені ниточки для збирання горловини і зроблений пазушний розріз. Давайте з нього і почнемо. Дивіться, що я тут намудрувала. В мене тут така дирочка виходила величенька, а оскільки я зробила дуже глибокий розріз, то якось мені не хотілося, щоб там прям сильно було видно живіт. Тому я зробила ось таку штучку. Просто такими пливими швами. Такий виплила, наче трикутничок, а далі пішла уже просто черв'ячком полтавським. Дозмережувала і вийшла ось сюди на відкритий оцей виріз. Класно лягає, це в мене перле 8, нагадаю. Тому я просто взяла ось так обкидним швом. Красивенько. Так, це все зробила. Воно і виглядає більш охайно і більш декоративно, так? І воно буде захищати від тертя, від руйнування. Така от декоративно-утилітарна історія. Із такого незвичного, відносно незвичного, я взяла теж ниточку цього ж кольору, якою я вишивала і якою я змережувала, і проклала ось ці ниточки на брижі. Чому? Бо показую. Я давно так хотіла зробити, але все в мене не було можливості, скажімо так. Дивіться, який манжетик. І тут так само я проклала ниточки оці з кольором. Так? Воно, можливо, вам на камеру і на відео навіть не буде видно, що вони там є, але за рахунок цього відтінку ця ниточка дає такий, наче глибший рельєф і таку додає глибину і декоративність оцим збиркам. Оскільки в мене ця сорочка досить така проста і лаконічна. В будь-якій сорочці важлива увага до деталей, так? А в цій сорочці це критично важливо. Тобто, щоб вона мала якийсь завершений вигляд, тут повинні бути ідеальні оці всі зубчики, оці всі петелечки, шовчики. І я зробила так, що в мене цей колір, він в мене кругом з'являється і на рукавчиках, так, і в цих ниточках, і от у цих шовчиках. Таким чином це буде виглядати цільно. Так. Коротше, бачите, я тут трошки заморачуюсь із деталями, і з всякими штуками, але виходить дуже красиво. І я хочу вже закінчувати цю сорочку, бо щось дуже довго я її збираю, якщо чесно. Скоро Пасха, пора вже вбиратися в цю сорочку, а я щось ніяк не можу її закінчити. То що в мене тут залишилось? Ось, 2 манжетики в мене вже готові. Щось я останнім часом страшенно полюбила робити манжетики. Це, мабуть, найулюбленіша моя частина в збиранні сорочки. Ось дивіться, на вивороті ось так. Оце ще тут будуть гудзички. У мене є 2 таких варіанти. Думаю, що буде або ось такий прозорий, він такий, бачите, як краплинка роси. І їх в мене є трошки більшенький і є отакі меншенькі. Або ось такий молочний. Але я що хочу зробити? Я хочу за вихідні змережити, що мені тут залишилось, взяти гудзички і зустрінемося з подругою на примірку. І, мабуть, до кінця наступного тижня буде в мене фініш. Що, друзі, бачите, як ви мені допомагаєте насправді. Я вчора тільки побідкалась, що затягнула роботу з цією сорочкою. І сьогодні вже маю змережений рукав з ласткою, з однієї сторони, але все рівно. Тут проклала 3 ряди на брижування. Зробила 3, а не 2, як зазвичай. Тому що коноплі, вони такі трохи норовливі, і вони не дуже хочуть складатися туди, куди я їх складаю. Ще мені зробити 2-й рукав, бока, і буду прати. А потім уже після примірки буде облямівочка і все решту. Що його казати, якщо воно, звісно. Я вам щойно показувала той магічний момент, коли шматки тканини перетворюються на сорочку. А зараз показую той магічний момент, коли сорочка знову перетворюється на шматки тканини.
Коротше, приміряли ми сорочку з подругою. І їй, в принципі, все сподобалось, а мені все не сподобалось. Ну, це в нас така класика жанру. Тому я приїхала додому і гарнесенько все, акуратненько все розпустила. Тому що виявилось, що рукава занадто широкі, спинка і перед теж ширші, ніж потрібно. Варіантів їх звузити гармонійно не було. Або лишати так, як є, або розпустити і заново все змережити. Але нічого, бачите, я вже не стала фільмувати, як я то все ріжу, бо під одним відео мені казали, що боляче дивитись. То я вже не травмую вашу психіку. Да? Розумієте, яка історія? Ця сорочка вже давним-давно повинна була бути зробленою. Але щось воно в мене, знаєте, так в'яло текла ця робота, я постійно відволікалась на щось інше. Потім я так трошки сама з собою якби подумала, покумекала, що я просто десь підсвідомо, я вже знаю, що воно не сяде на фігуру так, як я хочу. Я все-таки сподівалася, що все буде гарно, але так не сталося. А мені важливо вишити цю сорочку і щоб подруга її прям сильно полюбила і сильно носила. А якщо вона буде погано на ній сидіти, то її не будуть носити. Крім того, це така дуже мінімалістична сорочка. Тут ось вишивки тільки ось стільки. Тут немає якихось яскравих таких спецефектів, за якими б приховалися конструктивні недоліки. Так? І тут ось ця увага до деталей, вона критично важлива. Тобто тут має бути все просто максимально ідеально, наскільки це взагалі можливо. Ясно, що не так, як машинна робота, але має бути дуже-дуже гарна якість виконання. Це моя особиста думка. Я дивіться, що думаю собі, що handmade, так, ручна вишивка, не тільки вишивка, будь-яка ручна робота. Вона сама по собі така недосконала, досить жива, там якісь є нюанси в технології, що воно ніколи не буде таким прям досконалим, як під лінійку. В принципі, в цьому є його особлива краса. Але, як на мене, в цій недосконалості теж є якась грань. І цю грань бажано не переходить, тому що коли робота виконана не технологічно, брудно, тоді ця ручна робота перетворюється вже на якусь кустарщину. І тоді ось це ремесло, так, ремесло вишивки, ремесло пошиття одягу здвигається кудись в іншу сторону. Воно вже стає як щось таке низькопробне. А коли це ремесло відточується до якогось досконалого рівня, річ виконана дуже технологічно, дуже класно зроблена, так, тоді це ремесло здвигається в сторону вже мистецтва. Не знаю, чи ви мене розумієте, і яке у вас відношення до таких от штук. Чи ви вважаєте, що ручна робота, хоч якої вона якості, вона по замовчуванню класна? Чи все-таки ви вважаєте, що ручна робота вимагає більше уваги, більшої технологічності? Цікаво почути вашу думку, тому що от в мене так. Я зразу знала, що я буду пороти. І, в принципі, розумієте, я досить спокійно до цього ставлюсь. Я не скажу вам, що я тут сижу, ридаю і не хочу вишивати. Тому що я знаю, що я потрачу зайвих 3 години чи 4 години, щоб це все підвернути, і заново почати змережувати. Але я отримаю набагато кращий результат. Душа моя буде спокійна, я буду знати, що я зробила все, що могла. Тканина все це витримає, нитки все це витримають. Для мене воно того вартує. Насправді, треба було раніше це робити, але маємо те, що маємо. І, можливо, по контенту, який я роблю, вам здається, що мені воно дуже легко дається. Але я багато парю, насправді. І, можливо, нам на ютубчику не вистачає такого контенту, де майстрині хваляться, як вони там що розпускають, виправляють помилки. Я спочатку, насправді, не хотіла показувати. Я не хотіла, щоб подруга зайвий раз переживала. Вона і так трошки в шоці від того, що я для неї це все вишиваю. Мені б не хотілося, щоб якимсь чином їй було ще більш невдобно. Та й таке. Кажіть, що ви думаєте, як ви виходите з таких обставин.
Чи часто ви взагалі переробляєте і порите? Я пішла вишивати. До зустрічі!